Доброго дня, друзі. Радий з вами поспілкуватися тут у себе в кабінеті, в робочому кабінеті. Хотів би сказати, що Тернопільська обласна рада працює. Всі виконують свої покладені на них обов'язки і завдання. Повноцінному робочий режим у нас триває. Події, які трапилися 26 червня, нічого інше, як це політична розправа, замовлення, підла підступна провокація проти мене і політичної сили, яку я представляю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви прекрасно знаєте про мою волонтерську діяльність і про те, що скільки ми багато робили для перемоги нашої держави, підтримуючи наших захисників на фронті. Всі ви прекрасно дивилися, спостерігали за судом, і можна з певністю вам сказати, що ті звинувачення та вся провокація, яка відбулася 26 червня, всі ці цинічна брехня, ті тонни бруду, які були вилиті на мене, на мою сім'ю, що це спланована підступна провокація, яка готувалася заздалегідь. Адже тільки свідчення по медіа, скільки було вилито брехливої інформації щодо моєї сім'ї, моєї дружини, навіть розлучення, що тільки не писали. Говориться про те, що дуже хтось сильно хотів розквитатися з Головком, з політичною силою «Свободи» за нашу принципову послідовну позицію. Це не вперше такі методи застосовують до націоналістів. Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже 2 роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо. Хабар, так зване, чи неправомірна вигода, це в тому вигляді, якщо людина дає якісь послуги і за це її якусь розраховується чи віддячують. З нашої сторони не було вчинено жодних дій, тому все і все інше, як просто підступна цинічна провокація. Цей чоловік, такий був агентом спецслужб під прикриттям, який більше півроку ходив тут по кабінетах, всіх записував, провокував, практично провокував скоєння злочину. Тому, звісно, що слідство, сподіваюся, і суд на це дасть відповідну оцінку і будуть вжиті відповідно всі заходи. Ми, політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я, зокрема, є послідовним в наших поглядах, і тому, можливо, ми через те викликаємо такий спротив системи, який не подобається наші погляди, наші переконання, наша позиція, адже Тернопільщина і обласна рада стала форватором в Україні, яка піднімала найгостріші питання російської церкви, заборони діяльності російської церкви, негайне повернення нашої святині Лаври, повернути нас у власність громади, вигнати звідти агентуру ФСБ. Все це дуже багатьох дратувало. І тому, можливо, звідси йде корінь оцього зла. І інші питання, які ми завжди ставили, в першу чергу, захист сімейних цінностей, проти пропаганди ЛГБТ і так далі, проти неправомірних підняття тарифів під час війни. І тому такі речі багатьом не до вподоби. Я це розцінюю виключно як політичне замовлення і розправи. Я не перший. Вже до мене багатьох націоналістів намагалися такий спосіб дискредитувати. Бо методи ФСБшників і КГБістів не змінилися. Одні й ті самі, щоб людину втопити і на неї виливають тонни бруду. Її звинувачують, а потім йди, виправдовуйся, доводь свою правоту в суді і себе захищай. Тому я, звісно, розраховую на об'єктивне слідство, я розраховую на, для мене це буде справа честі, довести свою правоту і свою невинність в тій ситуації, яку на мене вилили стільки брехні, наклепу і бруду. Я переконаний, що мені вдасться це довести цю правоту в суді. Більше інформації я не можу додати, тому що це є, відповідно, триває слідство, є секрети таємниці слідства, тому додаткову інформацію буде вас повідомлено пізніше, коли я зможу це зробити. Наразі ми працюємо, ми готові працювати і надалі. Рада повному робота триває, і кажу, всі ті провокації, ці звинувачення, все, що на наш адрес вилили, ми все це, звісно, відіб'ємо. Ми доведемо, що це було замовлення спецслужб, замовлення дискредитації мене як некомпромісного політика, який не піддавався ні на шантаж, ні на тиск, ні на домовленості, на все те, що вони на мене постійно тиснули, щоб я перестав говорити, щоб я перестав піднімати питання, які їх болять. Це Лавра, Московський патріархат,
сімейні цінності, тарифи і інші речі, які сьогодні піднімалися на рівні там влади. Розуміючи, опозиційний політик рано чи пізно завжди з таким стикається. І, значить, в мене так само такий шлях, що я маю через цей шлях пройти, через такі випробування. Але я переконаний, що я доведу свою правоту в суді, і рано чи пізно правда торжествує. Дякую вам. То коли буде сесія обласної ради, яка мала відбутися 28 червня? Після консультації з фракціями я цю інформацію оприлюдню. 600 тисяч гривень, які інкримінують нібито хабар на гарячому, на якому вас взяли, що це за гроші, чи можете ви прокоментувати? Я вам сказав, що я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство, і тому дякую за інформацію, за розуміння, і всі ці інформації ви почуєте в суді, чи потім буде на моїй офіційній сторінці, я зможу більш детальніше вже вас проінформувати. Ніякого хабара не було, я ніколи не брав хабарі, і не братиму, і всі ці наклепи, це, повірте, рано чи пізно вони розійдуться, відіб'ються. Тому я готовий навіть це підтвердити на детекторі брехні. Яке відео? Ну, послухайте, відео людина, яка півроку знімала, більше 100 разів була в стінах обласної ради і адміністрації, в кабінетах, і будь-яке відео, що там можна намонтувати. Скільки відео було з 100 зустрічів? 2-3 хвилини, там, тобто, ну, це можна підв'язати будь-яку умову. Давайте, щоб ми не проговорювали, бо чогось зайво не говорили, йде слідство, хай воно буде об'єктивне, ми розраховуємо, що я все ж таки, це слідство буде чесне, буде без тиску, і врешті-врешт нам доведеться довести свої там правоту. На яке голова там є питання, є дотисі слідчий ізолятор? Прошу? Рішенням суду. Мене відпустили рішенням суду, і відповідно я тут зараз і працюю згідно рішення суду. Повернувся до роботи. Я дякую за розуміння. А коли наступне судове засідання? Не знаю, повідомлять, скажуть. А на останній прес-конференції Дубиненко сказав, що ви жодного разу не зверталися до поліції, що вас шантажують, погрожують той самий місцевий. Дивіться, так, але ви можете почитати це в коментарях у моїй офіційній фейсбук-сторінці, в смс-ках, тобто, які були. Тобто, я не звертався до поліції, ну, мені не привикати. За свою політичну діяльність я багато зазнавав утисків, тисків, брехні, бруду вилиття. Але такий крок я ще не проходив. Таку ще ситуацію я не проходив. Ну, значить, змушений її цього разу пройти інше випробування. Та є в ухвалі, ви почитаєте офіційно оприлюднено на сайті, і я в себе на фейсбук-сторінці оприлюдню. Добре.